Завершилися осінні канікули, і сьогодні розпочалася друга навчальна чверть, і ми вирішили промоніторити ситуацію по всіх навчальних закладах. В першу чергу нас цікавить питання – це відвідування, захворюваність та температурний режим у закладах, тому що це ті важливі фактори, які впливають в першу чергу на навчальний процес. Інформацію сьогодні вже зранку ми отримали від керівників закладів освіти, і хочу сказати наступне. Щодо захворюваності по місту серед освітян, хворіють лише 14 осіб. Нових захворівших за останню добу на сьогоднішній день немає. Тому критичної ситуації немає. І хочу спростувати ті чутки, які говорять, що начебто заклади освіти найближчий час закриються на дистанційне навчання. Тобто такого абсолютно немає. Ми всі навчаємося в звичайному очному режимі і плануємо навчатися далі. Тому що ми всі розуміємо, що дистанційне навчання не дасть цієї необхідної якості знань, що дає очна форма навчання. Також по закладах освіти було здійснено моніторинг температурного режиму. На сьогоднішній день, згідно інформації керівників, ми маємо температурне в закладах освіти в межах від 18 і в деяких закладах навіть 22 градуса, тобто що відповідає вимогам санітарного регламенту. Тому прошу батьків і всіх освітян не турбуватися, наш навчальний процес продовжується в комфортних теплих умовах.